Сьогодні у Мукачеві відбулося відкриття єдиної на Закарпатті міжнародної медичної лабораторії «Інвіво». Компанія відноситься до міжнародного холдингу. На ринку України вона вже більше 25 років. І дійсно в Закарпатті це вперше, тому я вітаю жителів Закарпаття і нас. «Інвіво» – це велика мережа пунктів забору по Україні. Компанія пропонує великий спектр лабораторних послуг. Ми проводимо всі види досліджень медичних, лабораторних. До них відносяться біохімічні, загальноклінічні, бактеріологічні, молекулярні, генетичні, патоморфологічні. Всі, які необхідно людям та лікарям для того, щоб встановити діагноз пацієнта при будь-якому захворюванні. Щоб вийти на новий рівень діагностування, виконувати найширший спектр досліджень, підтримувати високий статус лабораторії, у роботі лабораторії використовують тільки високотехнологічне обладнання відомих виробників. Ми працюємо за всіма правилами біобезпеки, і медсестри проходили тренінги, і ми користуємося вакуумними системами для забору матеріалу. Це безпечно як для персоналу, так і для пацієнта. У період пандемії коронавірусу найбільш затребуваними є різного роду дослідження, спрямовані саме на скринінг та діагностику цього вірусу. Це і швидкі тести, і ПЛР-тести, імунологічні тести. Це пакети для вакцинації перед та після вакцинації. Для моніторингу захворювання, крім визначення самого збуднику, ми проводимо дослідження біохімічні. Це дедімер, це реактивний білок, коуголограма тощо. Все, що необхідно лікарю для встановлення та моніторингу захворювання. Наразі для тих, хто хоче скористатися послугами лабораторного центру, діють знижки та акції. Перші 3 місяці від сьогоднішнього дня, від нашого відкриття, ми надаємо знижку 15% для будь-кого, за будь-якими дослідженнями. Медична лабораторія «Інвіво» знаходиться у центрі міста за адресою Кирила та Мефодія 30/2. Тому ми дуже просимо вас прийти до нас, побачити наш сервіс, побачити, оцінити нашу якість. Ми будемо дуже раді всім.